Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шувець. Сьогодні працюю в селі Кабалчин на Сокирянщині Чернівецької області. Відзнайшов дуже цікаві хрести. 1833 рік і надписи просто старославянські. Подивіться, будь ласка. Тисячу вісімсот шістнадцятий рік. Українська історія. Два хрести 1816 року і 1833 року. Надписи простарославянські. Старі кладовища, ще на Сокирянщині. Надзвичайно цікаві з точки зору вивчення нашої української етнічної північно-бесарабської історії. І я, український історик та журналіст Ігор Шувець, незважаючи на війну, на негаразди, на нефінансування від слова зовсім, та українську історію з 92-го року тут практично не фінансували. Працюю далі. До нових зустрічей. Не перемикайтеся, дивіться YouTube-канал «Український історичний Ігор Кравцов».